Величезний привіт, друзі! Ви на каналі «Готуй, смакуй». Сьогодні приготуємо новорічну, святкову і дуже смачну картопляну запіканку. Або, як її називають на батьківщині у Франції, гратен де фінуа. Як завжди буде цікаво і смачно, обов'язково дивіться до кінця, а я починаю. Поїхали! Для цього вишуканого гарніру мені знадобиться картопля, вершки, жирність обов'язково 33%, сир витриманий типу пармезан, сир моцарелла твердий, часничок, вершкове масло, мускатний горіх, сіль та перець. А розпочнемо з натирання картоплі. А використаємо ми для цього досить непопулярну сторону терки з одним або двома великими ножами. Завдяки цьому ножу ми натираємо картоплю тонкими слайсами. З ним треба працювати обережно, щоб не порізати пальці. Ось такі тоненькі, красиві, ідеально підходять для гратена. Для роботи з цією теркою зручно брати, продовгувати картоплю. Нарізані картопляні слайси перекладаю в глибоку миску. Вся картопля натерта. Тепер наступним етапом нам необхідно її посолити. А тепер задача картоплю гарно вимішати, щоб сіль розійшлась по всій картоплі і картопля віддала зайву вологу. Пізніше я розкажу, навіщо це потрібно, а зараз відставляю її в сторону, приблизно на 10-15 хвилин залишаємо в спокої, тим часом натираємо сири. Моцареллу ми натираємо на крупну терку, бо вона досить плавка. Ми будемо її з'єднувати з картоплею перед запіканням. Наступним натримо витриманий сир, але вже на дрібну терку. Він знадобиться нам трішки пізніше. Далі все побачите, а ми тим часом зливаємо зайву воду з картоплі. Подивіться, скільки у нас її тут зібралось багато. Вона нам не потрібна, я її виливаю. Після чого в картоплю вичавлюємо часник. У мене тут ціла головка. Гратен картопляний полюбляє часничок. І зразу за ним до картоплі відправляється сир моцарелла. Заливаємо все це діло жирними солодкими вершками. Обов'язково спеція, яку додаємо, це мускатний горіх. Неповна чайна ложечка. І не забуваємо про мелений перець, після чого все це гарно вимішую. Не забуваємо заздалегідь вімкнути дихову шафу на 180 градусів, і поки вона нагрівається, ми прикладаємо гратен в ось таку форму для запікання. Для цього змащуємо щедро її вершковим маслом. Перекладаю майбутній гратен форму і ось так приминаючи розрівнюємо по поверхні форми. І тепер цей неймовірно ароматний і смачний впевнений гарнір відправляється в духову шафу. Орієнтовно 30, можливо 40 хвилин буду дивитись. Перший етап запікання тривав 35 хвилин. Зараз ми гратен дістаємо. Тепер, не жалкуючи, засипаємо сиром, який ми попередньо натерли. Знову відправляємо гратен в духову шафу на хвилин 10, для того, щоб гарно запікся верхній шар сиру. Ну що, минуло 15 хвилин, гратен повністю готовий. Ми дамо йому відпочити 15-20 хвилин, після чого будемо куштувати. Ну що, минуло 15 хвилин після того, як ми дістали гратен з духової шафи, відрізаю шматок. Трішки ножем проходжусь по краям. Досить легко, гарно ріжеться. Скоринка чудово тримає форму. Сирна. О.
Нарешті можу спробувати. Дуже легко дістається з форми. Відламаю собі шматочок. Класна скоринка. Не дивлячись на те, що стояв 15 хвилин, все одно він гарячий. Ну і тепер смачного. Найсмачніший мій гарнір. Такий багатий, насичений смак у звичайної картоплі. Вершки, часничок, базові спеції, ну звісно, мускатний горіх роблять свою справу. Неймовірно смачна сирна скоринка за рахунок витриманого сиру. Приємно відчувається присмак сиру з картоплею, саме те, що ми закладали моцареллу. Навіть як окрема повноцінна страва буде дуже доречно, цікаво і смачно. Друзі, обов'язково приготуйте цей чудовий гратен на ваш святковий стіл і здивуйте свою родину, порадуйте своїх друзів. Тому традиційно готуйте, смакуйте, обов'язково підписуйтесь на наш канал, залишайте соковиті коментарі, підтримуйте україномовний YouTube. До нових смачних зустрічей. Па-па! Mm.